Після вступу в дію нового кримінального процесуального кодексу України питання щодо затримання осіб, воно вже чітко прописано у кримінальному законодавстві, і кримінальний кодекс зазначає, що затримати особу можна тільки на підставі ухвали слідчого судді. І робить лише два виключення. Для виключення, що можна затримувати людину одразу після, яку застали при вчиненні злочину, чи при замаху на вчинення злочину, або безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення, або під час безперервного переслідування цієї особи. Кримінальний процесуальний кодекс нам вже чітко розписує порядок затримання, порядок дій слідчого або іншої уповноваженої службової особи, яка має право на затримання особи підозрюваної у вчиненні злочину. Кримінальний процесуальний кодекс вносить такі новели, порівняно з старим, який діє від 60-го року, те, що він вже конкретно визначає час, тобі ж момент затримання, де зазначається, раніше було момент затримання, як зазначав слідчий протокол, це і рахувалося часом затримання. На сьогоднішній день вже кримінальний процесуальний кодекс нам зазначає, що моментом затримання підозрюваного вже є момент, коли підозрювана особа змушена через підкорення наказу повноважної особи, яка затримана, або через застосовану до неї силу перебувати біля цієї особи, або не полишати певне приміщення. Тобто конкретно зазначається вже цей моментом затримання. Цей час, незалежно від того, коли буде складений протокол, тому що протокол зобов'язує слідчого скласти після затримання особи, прибувши до найближчого відділку поліції. Там складається протокол. Час фактичного затримання і час складання протоколу, вони можуть різнитися, але вже час затримання, як я зазначив, він зазначається саме фактично з першого контакту слідчого чи іншої повноважної особи із підозрюваним. Новий кримінально-процесуальний кодекс, він вводить таке поняття, як особа відповідальна за перебування затриманих. Так, в нас по штатному розпису, у кожному слідчому підрозділі, в кожному відділенні поліції передбачена посада, це один співробітник, він є не з числа слідчих, і це посада інспектора слідчого відділення. Це особа, яка фактично несе відповідальність за затриманого. Спочатку його доставлення в відділок і вже до постановлення відповідного процесуального рішення. Так як затримана особа, по кримінальному процесуальному кодексу вона може бути затримана не більше на срок, ніж 72 години. Що стосується співпраці з органами внутрішніх справ, зокрема з Національним управлінням поліції, порядок роботи центру наступний. У центрі створено відділ організації надання безоплатної правової допомоги, який працює цілодобово. 5 головних спеціалістів чергують цілодобово, вони приймають в телефонному режимі дзвінки про осіб, які затримуються за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення. Також вони цілодобово приймають постанови слідчих або ухвали суду, які надходять до центру з вимогою призначити адвоката. Якщо мова йде про затримання за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, то черговий приймає дзвінок від працівника поліції, в якому зазначає, хто затримав, яка посадова особа, контактні дані посадової особи, інформацію про затриманого, тобто прізвище, ім'я, по батькові, дату народження, за підозрою вчинення якого кримінального правопорушення ця особа затримана, і куди має прибути захисник. Отримавши таку інформацію, черговий зв'язується з адвокатом. У нас також працюють на сьогоднішній день, укладено 93 контракти з адвокатами по області. Ми обслуговуємо всю нашу область. І черговий зв'язується з черговим адвокатом, говорить йому, хто затриманий, куди необхідно під'їхати.